Як звати вас? Віта. Віта, дуже, дуже приємно. Віта, з ким прийшли ви? З хлопцем. З хлопцем. Давайте трошки детальніше тут зупинимось. Мій хлопець Андрій. Ваш хлопець Андрій. Скільки ви з Андрієм разом? 3 роки. Може. 3 роки. А що ви так? 3 роки. Я не здивувався, якби ви ще знаєте так, просто що ви вихована людина, ви вперше на стендапі. Але якби ми з вами просто в житті десь зустрілися, то ви б сказали 3 роки, блядь. З ним, да, з ним, да. Знаєте, дуже лякає оце жіночі, ну, такий, не знаю, подих, як це сказати, коли... І ти розумієш, такий, так, щось, напевно, сталося. 3 роки, добре, як познайомились ви, скажіть? Працювали разом. Працювали разом? Так. Ви так дивитесь, Андрій, я правильно говорю? Працювали разом, потім він мене привів додому і почали зустрічатися. Працювали разом, привів додому. А скільки ви разом працювали? Що це за така була робота? Що це, типу, час-два? Що це було? 2 тижні. Я як просто почув, і люди тут, що, наприклад, ви 5 років разом працювали. І він такий, наш, от, кінець року такий, йдемо домой. Ти мені подобаєш, давай. Все, я 5 років на тебе дивлюсь вже. Ми ж разом працюємо, Віта. Йдемо. Що ти забула? Він ще думав, проводити мене чи ні. Він такий, типа, ну, давай я тебе проведу, але, ну, але... ладно, давай. А де ви живете, на Троєщині? Ні. Бо я вам чесно говорю, я колись познайомився з дівчиною дуже давно, там мені було десь років 20. Я жив на Шулявці, і вона така була прикольна. І я теж їй кажу, типу, ну, давай я тебе там проведу додому. І вона така, я на Троєщині живу. Я такий, до метро давай, давай до метро. А так то він знаєш. Так, він так майже і сказав. Він такий, ну я до переходу тебе проведу, а там я подумаю. Ну я думаю, що ваш хлопець дуже впевнений в собі. Він такий, мені вистачить 20 метрів. І вона моя. Я думаю так. Що це була за робота, Віта, розкажіть нам. Та я офіціанткою працювала. Ви працювали офіціантом, офіціанткою. Андрій також? Так. Чи він просто охоронцем був такий, я проведу всіх? Він так. А цю малишку? За... Так, ага, я зрозумів. Офіціанткою, добре. Зараз з ким працюєте? Зараз не працюю. Угу. Ну, в зв'язку з подіями, так. Але до цього працювала вихователем в дитячому садочку. Угу. Кар'єрний рост. Кар'єрний рост такий, так. А ви, ну, звички з роботи офіціанткою в дитячому садку вас залишились? Типа, приходить мама забирати дитину, і ви на маму так дивитесь, типу, а чай? Я цілий день водила цих малих, щоб вони бігали біля дерева. Залишіть мені 10%, будь ласка. Від того, що... Це був державний садочок? Чи... Так, так, це державний садочок. Державний садочок. Ну, і ви, напевно, звільнилися. Нерви в мене стальні. Ні, нерви, так. Ні, я не звільнилась. У мене була строкова угода. Угода звільнилася. Я за нею. Добре, коли ми переможемо, коли настане мирний час, ви повернетеся в дитячий садочок? Я вже планую скоро. А, ви вже плануєте скоро? Там діти сидять до сих пір такі. 3 місяці нема, де вона? Де вона? Насправді так і є. Сидять там деякі? Ні, ну вони пишуть, дзвонять. Ага, тобто вам пишуть, дзвонять, що коли вже там буде? Ні, просто, ну, вони вже всі випустились в школу, пішли. Мені так подобається, коли от, кажуть, дитячий садок, випуск. Це як в них там? Вальс вони танцюють малі. Майже. Вальсу немає, але вони прощаються садочком, заховати. Прощаються такі, все, давай. Давай, садочок, пожалуйста. То ми тут просто кидали в один одного піском. Ну, така собі освіта. Ну, просто така. Ну, вихователя в сніг. Вихователя в сніг. Кидали вас діти? Так. Да. У мене така група була, що до мене хлопець підходить і каже, Віталія Юрівна, ви якась стара, ви не хочете з нами гратись. Це ж хоч не Андрій був? А що ви відповіли? Що ви відповіли дитині, яка каже вам, ви стара? Ну, вам явно, ну, не... Я сказала, ну, Кирюш, мені обідненько чуть-чуть. І він такий, пацани, дівчата, вона каже слово обідненько, вона реально стара. Вона... Кидаємо її в сніг. У мене буде дитина. Відправити її в садочок державний, чи якщо є можливість, краще в приватний?
Дивлячись, який державний, дивлячись, який приватний. Тобто дуже багато чого залежить від колективу, від програми садочку. Садочка. Ага, просто дивіться, в мене, в моєму ЖК, я власник цілого ЖК, якщо що. Клас. Да, 4 буде 16 тисяч людей, я начальник. Там є дитячий садочок, він приватний, і діти там ходять кудись гуляти, їх виводять гуляти, і вони тримають таку, типу, змію, знаєте, щоб не десь не потерятися, як то кажуть. І я так, я це побачив, це так мило, і я кажу своїй дружині, ми віддамо тільки сюди дитину свою, тільки сюди. Вона така, там 8 тисяч гривень в місяць. Я такий, ну в них змія. Ліна, в них змія, давай, ну я буду платити. В них змія, ти вони бачила? Вони ще, напевно, там малюють. Класні. Ну, я не знаю, чесно, мені все рівно. Мені все рівно. Я відправлю в цей садочок свою доньку. Я не буду питати, через що... змію. Через змію. Тільки через змію. Мені здається, що коли батьки приходять такі, розкажіть про наш дитячий садок. То одна вихователька розповідає, у нас тут є ось такі предмети. А друга потихенько виводить дітей зі змією. І якщо батько прийшов, він такий, я хочу сюди. А це я друга вихователька. Якби це виглядало нормально, якби це не пахло якоюсь статтею, я б сам би до цих дітей став так. І такий, пацани, дівчата, ви куди? В сільпо, я з вами. Значить, я погнав. Мені здається, було б так. Ні, ніхто потім капає зарплата, ми такі, ладно. Ні, я знаю, що ніхто не б'є дітей, це жарт, просто жарт. Б'ють. Добре. Ви за освітою педагог? Логопед. Логопед, ага. Так, як це нам... Тобто ви... Хорошо, все, логопед. Я не можу тут... Ви логопед, ви закінчили медичний якийсь вуз? Ні, педагогічний. Педагогічний? Все. Педагогічний. Я втомився. Я хотів зібрати все вкупу, типу, зробити, знаєте, як на СТБ. Вона закінчила медичний вуз, але її потяг – це чужі діти. Вона пішла до державного садочка. А це її чоловік. Вони познайомились на перехресті. Поки що хлопець просто, я розумію. Що ви так знов? Тільки я за нього? Поки що хлопець. І не факт, Андрюшенька, не факт, що ти будеш чоловік. Добре? Багато пар ходить на мої стендапи. Не всі повертаються. Але деякі, бачите, деякі такі ходять. То може в наступний раз ми вже прийдемо, і він буде не просто хлопець. Андрій. І так вже 3 роки. Так, дивіться, що ми зараз з вами зробимо. Дивіться, це буде прекрасний фінал цього вечора. Дивіться, що ми з вами зараз зробимо. У нас у кожного на столі є свічка. Знаєте, хто був на весіллях, є такий обряд. Домашнє вогнище воно називається. Тому запрошую батьків нареченого. Це все найняті мною аніматори. Мною і Андрієм. Віта, це сюрприз для вас. Ці камери. Цей ведучий. Цей рояль. Цей Валерій. Так. А скільки разом ви казали? Чи не казали? 3 роки. А, ми майже 3 роки і проживаємо разом. В смислі, тоді, коли вас Андрій проводив... Ні, такий, 2 роки, так. Додому проведу, до себе. І живемо. Ні, ми швидко з'їхались. Швидко з'їхались. Угу. А в іншому плані не з'їхались. В іншому плані не з'їхались, це в якому? Це в тому, що ви зранку прокидаєтесь. І Андрій такий, слухай, сьогодні вихідний, є пропозиція. І така, яка пропозиція? Я так чекала пропозицію. Піти в кафе. Знову він. Повірте мені, Віта, Андрій вас любить, видно по ньому. Він зробить вам пропозицію, чесно. Так, я знаю, я просто шуткую на цю тему постійно. Кожен день. Тому і зробить, що ви кожен день такі, я просто буду йому натякати. Я буду йому натякати. Одягли, значить, весільну сукню і стоїте, значить, готуєте йому канапки. Просто натяк. А Андрій такий, він натяків не розуміє.
Ви йому показуєте, значить, в інтернеті білі весільні вбрання, і він такий, ну, біле, це ж непрактично, ну, це не, от маршрутці будеш їхати, ну, і воно ж заляпається, потім хімчистка, на що ти мені натякаєш? Так і є. Ми коли дивимося TikTok, і попадаються такі відео, ви б бачили його реакцію, він такий, опять. Він же не знає, як морозитись. Ну, тим не менше, ви ж разом. Ну, якось так, да. Ви бачили там. Якось так. Ми не настільки з тобою знайомі, Максим, щоб я сказала правду. Я... Ні, Андрій просто хоче зробити якусь класну пропозицію, я впевнений. Правда, Андрій? Накинеш потім мені. Через Інстаграм. Да, через Інсту. Ну, дійсно, от ми просто так, ну як, хочемо, щоб все було ідеально. Але ідеально ніколи не виходить. Просто ніколи. Тому що чоловік дуже нервується перед тим, як зробити пропозицію. Ти можеш собі уявити все, що завгодно. Там, ми полетимо на Мальдіви, вона буде йти, я там зроблю якісь пелюстки, троянд будуть грати. До речі, Андрій, так не робіть, це херня типа, повна, я, чесне слово. А воно буде так, що ви в літак зайдете, і він такий, на, все, я не можу, я так нервуюся, просто на, все, на коліно, не знаю. Так воно, так десь буде, мені здається. Будеш, Андрій? Каже, мабуть. Ну, що ж ви, ну, Андрій, я вже, як, ну, мабуть, каже. Ну, мабуть, це, ну... Це для чоловіка типа да? Для чоловіка це не типа да. Це прям, ну, я з нею на віка. Мабуть, ну, да. Нормально. Мене, коли я одружувався в Раксі, запиталася жіночка, яка вела церемонію, чи згодні ви, Максим? Я такий, мабуть. І все. І мене дружина навіть не образилась, тому що вона така, ну, значить, він хоче. Він хоче. Ні, ну, це дуже, дуже класно. Дуже класно, що... Що у вас сьогодні буде розмова вечором? Дуже класно. Зараз ми просто вийдемо, я скажу, дивись, який гарний ведучий на наше весілля. Він знову проігнорить. Щиро вам дякую, Віта. Щиро вам дякую за цю розмову, Віта. Давайте поаплодуємо їй.